В Україні за добу 93 лабораторно підтверджених діагнози захворювання коронавірусом. Загалом в державі зафіксовано 311 хворих на COVID-19. За добу троє нових летальних випадків. По одному у Рівненській, Сумській та Івано-Франківській області. Загалом за час пандемії в Україні вірус забрав життя 8 людей. У столиці напередодні вчора діагностували 19 випадків захворювання. Інфіковані 10 чоловіків віком від 25 до 54 років та 9 жінок майже такого ж віку. 17 киян ушпиталили, ще двоє перебувають на самоізоляції під наглядом фахівців. У Києві найбільше пацієнтів із підтвердженим діагнозом – 74 особи. На Тернопільщині лише в одному районі захворіли 36 мешканців, з них 21 медпрацівник. Водночас є й позитивні новини. Після 5 пацієнтів, які одужали у Чернівецькій області, сьогодні вірус поборола жінка в Запоріжжі. Від коронавірусу в Україні одужала вже 6-й пацієнт. І вперше це сталося у Запоріжжі. Зі шпиталю виписали жінку, яка захворіла 2 тижні тому, повернувшись з Єгипту. А на Сумщині – відділення лікарні у Конотопі, де померла 76-річна жителька села Козацьке, закрили на дезінфекцію. Медиків, які лікували жінку, перевіряють на вірус. Селянка була знахаркою, контактувала з 70 людьми. Найімовірніше, старенька спілкувалася із приїжджим з Польщі. А міськвиконком Сум заборонив мешканцям безкрайньої потреби виходити зі своїх помешкань. У сусідній Чернігівщині село Комарівку, де виявили недужого з коронавірусом, визнали осередком спалаху хвороби. З'ясувати, від кого пенсіонер підхопив вірус, поки не можуть. Він контактував з 85 людьми. Для селян запровадили особливий режим в'їзду-виїзду. На відміну від Чернігівщини, на Рівненщині село, де виявили 9 хворих на COVID-19, повністю закрите. Звідси не виїхати. Де могли заразитися жителі одного села, поки ніхто не знає. Не пояснюю, тому що при детальному збору епітанамнезу ніхто, всі заперечують, де був контакт, чи він був взагалі, чи не було. Ніхто не повертався, вроді би, з, скажімо так, тих місць, де на сьогоднішній день в світі панує ця проблематика. На Тернопільщині коронавірус підтвердили в 1,5-річної дитини з села Лідихів. Її найімовірніше інфікував дядько, який після приїзду з Польщі не дотримувався умов карантину. У малюка пневмонія. А в Монастирському районі вірус виявили одразу в 21 медика. На Харківщині перший випадок захворювання. Чоловік тиждень тому повернувся з Франції. Він на самоізоляції. 17 людей, з якими він контактував, також. Зафіксований офіційно перший випадок коронавірусу. Особа знаходиться на ізоляції, хвороба протікає в легкій формі. Коло контактних осіб відомо. З ними вони, ці особи знаходяться під наглядом лікарів. Через коронавірус закрили 2 лікарні у Вінниці. Сьогодні на карантині обласний онкодиспансер, напередодні пологовий будинок. Позафракційний народний депутат Анна Скороход повідомила, що у неї підтвердили коронавірус. Попросила всіх, хто близько спілкувався з нею останнім часом, піти на самоізоляцію на 14 днів. На даний момент відомо про 4 підтверджені випадки захворювання на коронавірус серед нардепів. Тим часом стало відомо, через Прозоро державні структури закупили майже 15 тисяч тестів на коронавірус на суму понад 7 мільйонів гривень. Більшість – експрес-тести на антитіла. ПЦР-тести, які є найточнішим методом діагностики, купили лише в Тернополі 150 штук і у Львові 250. У місті Лева тестування буде для всіх безкоштовним і проводитиметься виїзними пересувними лабораторіями. А МОЗ збільшить кількість медиків, які надають допомогу хворим на COVID-19. Також розглядається питання поповнення бригад, які можуть надавати ту чи іншу допомогу медичну, в тому числі і у відділеннях інтенсивної терапії. Чи приїздом, вахтовим методом в певні області, які відчувають труднощі саме з наявністю фахівців, медичних фахівців певного профілю. Також додатково залучені лікарі консультуватимуть тих українців, які не мають угоди з сімейними лікарями. Оксана Худицька, «Факти ICTV».